Добрий вечір. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні вівторок, 22 грудня. І спочатку коротко основні теми випуску. Пам'ятаємо про подвиг героїв. Дружини та батьки загиблих учасників АТО отримали сьогодні 8 ордерів на нові квартири. Це стало можливим завдяки підтримці влади та небайдужим патріотам. Взаємодія влади та медіа в умовах реалізації реформ. Представники комунальних районних ЗМІ, можновладці та незалежні журналісти обговорюють спільну комунікацію між різними гілками. Добрий Дід Мороз – благодійна акція для особливих маленьких миколаївців. Подарунки отримали майже 200 малюків. Отже, про ці та інші події далі більш докладніше протягом 25 хвилин. 8 ордерів в рамках програми забезпечення учасників бойових дій на сході країни вручив сьогодні голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Меріков. Цього дня ордери отримали батьки та вдови загиблих військовослужбовців. Їхні годувальники загинули, боронячи мир в нашій державі. Ці ордери – лише маленька частка того, що держава повинна зробити для цих родин. То, что сегодня мы передаем ордера, это ни в коем случае не идет речь о каких-то наградах и тому прочее. Это то, что обязано сделать государство. И не только в этот период, а на самом деле и ранее. На придбання житла сім'ям загиблих інвалідам АТО з державного бюджету було виділено майже 11 мільйонів гривень. Щодо сімей загиблих військовослужбовців, всі ті, хто стояли на черзі, на які були заплановані виділені кошти, сьогодні вручили квартири, останні, які вже придбали. Тобто ми всю програму виконали. На сьогодні вручено вже 19 квартир. Йде оформлення документів на придбання останньої. Олена Міщенко, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом спеціальні функціональні ліжка та медичний інструментарій передали Миколаївській обласній лікарні народні депутати, представники благодійного фонду. Медобладнання доставили в Жовтневу районну лікарню та військовий шпиталь. Під час візиту представники благодійного фонду «Крокуємо з турботою» передали обласній лікарні 4 функціональних ліжка для важкохворих, а також медичний інструментарій, перев'язувальні та інші витратні матеріали для хірургічного і лор-відділення. Така допомога завжди на часі. Ми знаємо, яка зараз ситуація в країні і саме в медицині, тому що виділення коштів на медицину, на жаль, не є в повному об'ємі, як нам би хотілося, як потрібно це. Тому ця допомога буде корисною і буде додатковою для того, щоб успішно хворі наші виліковувались. Народні депутати разом із представниками обласної влади зустрілись з керівництвом і лікарями закладу, де запевнили, що і надалі надаватимуть усю необхідну допомогу. Головний лікар Віктор Відяпін розповів, що у 2015 році значну частину обладнання було придбано за кошти, виділені з обласного бюджету. Загалом більше 20 мільйонів гривень. Обласний бюджет компенсував те, чого не вистачало нам по субвенції. Ми отримали достаточно денег на приобретение очень серьезного оборудования. Это компьютерный томограф, это рентгеновский аппарат, это окончание ремонта и создание нового реанимационного отделения. Это начало ремонта и создание родильного отделения в областной больнице. Это очень большие деньги, и впервые областная больница получила такой бюджет в 2015 году. Медичні прилади і матеріали представники фонду передали лікарям Жовтневої центральної районної лікарні. На зустрічі з медичними працівниками вони розповіли про функціональність обладнання і наголосили, що підтримуватимуть заклад. Привезли допомогу і у військовий шпиталь. Тут наразі на лікуванні перебувають 180 військовослужбовців, серед них близько 80 учасники АТО. Проблем з медикаментами у нас немає, фінансування йде. Дуже добре. Є проблеми з медичним інструментарієм. І та допомога, яка сьогодні надійшла від волонтерів, там і травматологічний інструмент, травматологічні пластини, це суттєво і допоможе багатьом нашим бійцям, які будуть потребувати оперативного лікування іменно з травматологічною патологією. 160 комплектів термобілизни було передано військовим Національної гвардії України. Представники фонду неодноразово надали допомогу військовослужбовцям, підтримуючи їх не лише в тилу, а й на передовій. Перше, що хочу сказати, ще раз висловити слова подяки благодійному фонду
за допомогу. Він неодноразово допомагає нашому підрозділу, що як і в пункті постійної дислокації, як і під час виконання нами завдань в АТО. Ще раз велика вдячність від цього лічного составу. Цю благодійну акцію було здійснено завдяки діяльності фонду «Крокуємо з турботою» разом із волонтерами за сприяння польського товариства «Наші Мазури». Ми неодноразово привозимо цю допомогу. Спочатку ми розпочали з Нового Буга, передавали багатофункціональні ліжка в лікарню. Це в нас Новий Буг, Березня Вато, Нова Одеса, військовий госпіталь. Завдяки європейським донорам ми маємо можливість цю допомогу доставляти по госпіталям. Народні депутати розуміють, що медична галузь фінансується недостатньо, тому представники міжфракційного об'єднання «Миколаївщина» звернулись до голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів. Про додаткове виділення коштів у розмірі 210 мільйонів для потреб розвитку нашої області. Це, в першу чергу, освітня субвенція, а також медична субвенція – це близько 85 мільйонів. Загальна сума – 210 мільйонів. Для чого нам це потрібно? Медична субвенція, в першу чергу, для використання на потреби вторинної медичної допомоги, і вона є сьогодні надзвичайно актуальна, особливо в районах і в селищах. Тетяна Гоменна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Семінар «Взаємодія влади та медіа в умовах реалізації реформ» провели сьогодні в Миколаєві. Слухачі – представники комунальних районних засобів масової інформації. Основа комунікації влади – зворотній зв'язок з громадськістю. Про це заступник голови обласної державної адміністрації Оксана Янішевська заявила під час семінару «Взаємодія влади та медіа в умовах реалізації реформ». Процес інформування або подачі інформації, він дуже сильно змінився, так само, як і змінилося взагалі наше суспільство. І якщо раніше було достатньо подати прес-реліз або подати якусь інформацію, люди її сприймали, то сьогодні дуже важливо мати комунікацію, тобто зворотній якийсь зв'язок, обговорення. Захід був організований в рамках програми GovComs.ua Українського кризового медіа-центру для представників комунальних районних ЗМІ. Співорганізатори семінару – Миколаївська обласна державна адміністрація та Миколаївський прес-клуб. Ми не завжди маємо можливість отримати інформацію, яку треба не нам, тобто тим людям, які читають, дивляться. На думку виступаючих, існує влучний вислів про відмінність між інформуванням та сучасною комунікацією. Інформування – це те, що виходить, комунікація – те, що доходить і повертається із зустрічними пропозиціями, коли існує чіткий та якісний зворотній зв'язок. Тут навіть не йдеться про те, щоб люди просто знали, що відбувається, а включалися у цей процес. Тому, власне, оце інформування, такий трохи архаїчний термін, він, в принципі, має, тобто інформування – це лише елемент прозорості, це якби передумова належної комунікації. Координатор проєкту GovComs.ua Українського кризового медіа-центру Ярина Журба розповіла, що мета діяльності центру – це допомога комунікувати реформи. Формула успіху реформи – це розуміння, що потрібно робити, політична воля та кадри. А найголовніше – комунікація реформи, тобто включення людей до процесу. Особисто моя позиція – реформування потрібно і потрібно робити, але реформування прошу не плутати зі знищенням. Раз, з приватизацією – два. Це абсолютно різні речі. Закон називається про реформування. Чи буде закон підписаний? Буде. Не скажу, що він сьогодні підпишеться чи завтра. Говорили про реформи, які вже діють. Власне, про перетворення державного телебачення на суспільне. Неможливо не тому, що все зовсім погано. Неможливо тому, що відсутність змін взагалі, вона створює таку ілюзію, що, знаєте, як кажуть комп'ютерники, працює, не чіпай. Під час зустрічі обговорили процес роздержавлення комунальних газет. Запрошені головні редактори мали змогу обговорити нагальні питання та обмінятися досвідом. Так, станом на 1 жовтня в Україні нараховується понад 1500 газет. На Миколаївщині – 47 газет, з них 24 – це комунальні. Середня вартість передплати комунальних газет в області – 77 гривень 50 копійок. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
І до інших тем. Протягом 3 років у центральній районній лікарні міста Вознесенська буде реалізовуватись проєкт зниження рівня енергоспоживання. Кінцева його мета – зменшити сукупно рівень споживання енергоносіїв на 62%. Проєкт зниження рівня енергоспоживання в будівлях лікарні міста Вознесенська реалізується за фінансової підтримки Європейського Союзу та за умови співфінансування Вознесенської міської ради. Термін – 3 роки. Грант в рамках конкурсу «Регіональна програма сусідства». Сталі урбаністичні демонстраційні проекти на Сході отримала фундація польсько-української співпраці «Паусі». Конкурс мав на меті підтримати міста в регіоні Східного партнерства щодо практичного впровадження планів дій зі сталого енергетичного розвитку, які були напрацьовані добровільними зобов'язаннями перед баченими угодою мерів. В рамках проєкту передбачається здійснення комплексного енергоаудиту, запровадження енергоменеджменту, заміна обладнання. Ми плануємо скоротити споживання на приблизно на 62%. І це буде відбуватися завдяки впровадженням технічних заходів в будівлі. Їх дуже багато: утеплення фасадів, заміна вікон, це модернізація вентиляції, системи опалення, електропостачання, освітлення і так далі. І все це будемо впроваджувати ми спільно з міською радою в проєкті. Додатково передбачається консультування мешканців Вознесенська та Миколаївської області щодо ощадливого споживання енергії, принципи правильного підбору матеріалів та термомодернізації будівель, залучення студентів місцевого коледжу для проходження стажування. Загальний бюджет проєкту становить понад 800 тисяч євро. Європейські партнери надають 80% коштів, 20% має профінансувати Вознесенська міська рада. До складу наглядової ради війшов депутат Миколаївської обласної ради, представник громади Вознесенщини Владислав Невеселий. Соответственно, я буду стараться делать качественный контроль, буду всячески помогать информационно, либо что здесь нужно будет. Ну, мы будем как бы контролировать этот весь процесс. Но, значит, что они собираются здесь делать? Здесь будет, получается, замена идти, ну, энергоэффективность, это сейчас самое модное, что, будем говорить, есть, да, все к этому стремятся. И в нашей, моей непосредственно программе, как депутат, это тоже был один из пунктов. Значит, здесь будет замена эти окон, замена системы отопления, нагрева воды, утепление фасадов, ну и много-много другое, то, что непосредственно связано с энергоэффективностью. Ключове завдання даної програми – це демонстрація новітніх енергоефективних технологій, їх практичне застосування та виховання у населення ощадливого використання енергоресурсів та води. Павло Москальов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні Верховна Рада ухвалила рішення про позбавлення депутатського мандата представника фракції «Народний фронт» Миколи Мартиненка. За таке рішення проголосувало 228 народних обранців. Верховній Раді знадобилося 3 голосування, щоб ухвалити це рішення. Нагадаємо, проти Мартиненка порушена кримінальна справа у Швейцарії. Вже відомо, хто займе в Раді місце позбавленого мандата. Прокоментувати цю подію ми попросили телефоном народного депутата Тараса Кремля. Відповідно до поданої заяви народним депутатом України і головою профільного комітету Миколою Мартиненко про складання себе повноважень народного депутата України, більшість у Верховній Раді проголосувала і підтримала його особисту заяву, а це означає, що наступним за партійним списком політичної партії «Народний фронт» до складу Верховної Ради України входить екс-депутат Миколаївської обласної ради, голова обласної організації «Народного фронту» Вадим Іванович Підберезняк. Я вважаю, що він значно посилить позиції миколаївських нардепів у Верховній Раді України. І дякуючи його підтримці, я думаю, буде успішно проголосовано і бюджет країни на наступний рік, і всі інші надзвичайно важливі документи, що стосуються життєдіяльності країни на наступний рік і на подальші періоди нашого життя. Я вітаю вас з цією подією. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, ми продовжуємо. Святкове застілля в Баштанському районі закінчилося трагедією. Через ревнощі вбили 40-річну жінку, якій нанесли близько 30 колотих ран, а тіло кинули в колодязь. На Миколаївщині 55-річна жінка із сином організували застілля. На святі був присутній співмешканець зловмисниці та її 40-річна подруга. Прийшла вечором, каже: «Танючка, мені погано повечерити». Взяли ми літр водки і випили ще з нею. Ну, 4 в нас було. Все, ще чекушка оставалась, каже: «Проведи мене додому». Бо, каже, я не дойду, в мене сигарети вдома. Я не курю, а вона ж, Таня, курить. Ну, випили по чуть-чуть. Тут мій син прийшов.
Після того, як хильнули зайвого, співмешканець господарки будинку почав залицятися до її подруги. Це не сподобалося зловмисниці та її синові. Раптом гостя вирішила піти зі свята, а господарка будинку разом із 36-річним сином зголосилися провести жінку додому. Начебто тоді мати запропонувала синові вбити суперницю, хоча говорить, що то він сам розпочав. Кажу, Сашка, що ти робиш? Ми розібралися, та і все. Ну, він опять давай. Таке витворять. Тільки незнайомі вийшли за паркан, 36-річний житель Баштанки почав наносити удари бідолашній за допомогою шила, а потім скинув тіло жінки у колодязь біля її будинку, кинув туди соломи та підпалив. За воротами у мене шило було, чи шило вроді було, і вправо під ребря, не пам'ятаю, 10, 5, 6 разів, не пам'ятаю. Потім вели її додому, де вона живе. З матір'ю. Пішли по солому, вона кричала, за що? Запалили. Да. Запалили. А потім накрили, коли вже огонь вже перестав горіти, диміть, накрили тряпкою. Накрила вона тряпкою, так. Да. Повні тряпка була якась, чи ж не повні щось було, тряпка якась. І порозбігалися. Сусіди померлої кажуть, що жінка була непоганою людиною і завжди допомагала по господарству. Причиною вбивства стали ревнощі подруги та чимала кількість випитого спиртного. Видать, от це щось пили-пили, не поділили Вітьку. Да. Не поділили Вітьку того, та й це ж таке получилося. Брат 40-річної небіжчиці розповідає, що після пожежі будинку довго не могли знайти господарку. Та врешті подивилися на колодязь, де палав вогонь. Ми стали шукати, де хто знаходиться, там, спрашувати, може в гості пішла, може де. В оконцовці вже так думаємо, ну це тільки може в басейну хтось бросить тіло. Ну так воно і вийшло. На слідчий день вже сестра приїхала туди. Я прийшов, це ж ми обнаружили, там визвали міліцію, то я, виходить, доставав тіло, заліз, ну, скрючене було тіло, видно, що там все-таки в басейні теж горіло. Мати з сином за умисне вбивство можуть отримати від 10 до 15 років, або ж довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Анна Бурейко, телевізійні новини Миколаївщини. Головне управління ДСНС України Миколаївській області презентувало серію нових відеороликів соціальної реклами. Не залишайте дітей без нагляду дорослих, не дай вогню вкрасти свої мрії та сірники дітям не іграшки. Всі роботи виконані у стилі пісочної анімації. Виготовленням соціальних відеороликів займались представники муніципального колегіуму імені Володимира Чайки. Вчителька образотворчого мистецтва Світлана Воронцова та її учениця Єлизавета Калачикова запропонували представникам Державної служби із надзвичайних ситуацій підійти до створення робіт нетрадиційно. Протягом 6 місяців вони розробляли сценарій та покроково знімали ролики. До справи підійшли із запалом. Детально розібравшись у проблемах, які мали висвітлити, анімацію переробляли по декілька разів, аби досягти ідеального результату. Досягли. І вже незабаром ці роботи транслюватимуть на телеканалах країни. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні вночі центр міста буде без води. Миколаївводоканал проводить роботи з реконструкції системи знезараження питної води на насосній станції. У зв'язку з цим сьогодні з опівночі і до третьої буде відсутнє водозабезпечення в районі проспекта Леніна, вулиць Набережної, Малої Морської, Спортивної, а також у мікрорайоні Бузький бульвар. Робити добрі справи доволі просто. Такого життєвого принципу дотримується депутат Миколаївської обласної ради, фракція «Відродження» Владислав Невеселий. Напередодні новорічно-різдвяних свят з подарунками він об'їхав дитячі садочки 3-го мікрорайону міста Вознесенськ і відвідав маленьких пацієнтів дитячого відділення Вознесенської центральної районної лікарні.
Передусім Владиславу Невеселому все, що стосується дитинства і малюки, близьке по духу. Він є батьком трирічної донечки. Хоча із проблемами дошкільних закладів Владислав почав знайомитись задовго до народження власної дитини. За родом діяльності йому доводилось бувати в дитячих садочках і напряму контактувати з членами колективів. Проблеми з забезпеченням всім необхідним вищевказаних об'єктів на сучасному етапі вистачає. Члени команди відродження взяли на себе відповідальність поступово їх розв'язувати. Оскільки м'який інвентар, подушки і ковдри у трьох садочках спального мікрорайону району Вознесенська стала непридатними, і було прийнято рішення про закупівлю нової партії. Для цих трьох садиків ми приобрели 72 комплекта одіял з подушками. Ну і будуть теж там сладкі подарки. Чому теж, опять же, ми вибрали іменно одіяло, подушки, не могли набрати там чого-то, там, не знаю, мандарин, апельсин, тому що вирішили все-таки більш, наверное, практичні і правильні, наверное, буде в садикі подарити їм одіяло, подушки, в зв'язку з тим, що перед самим, іменно, коли я вибори проходили, я ходив по садикам і смотрел, і бачив состояние, конечно, одіяло і всього, вони вже просто рвуться, вони у них розладяться. Соответственно, просто вот такой вот выбор сделали в плане подарка садикам именно. Ми з Владиславом Валерійовичем дуже тісно співпрацюємо, дякуючи долі, що він наш вихованець. Ми по роботі, мається на увазі, по його посаді часто спілкувалися. Подарунок від депутата, м'який інвентар, я думаю, що це дуже хороший подарунок від Святого Миколая, який сьогодні подарував нам радість. І подарував добро. Владислав до нас приходив перед виборами, пообіцяв нам допомагати. І я дуже рада, що він слово своє стримує. І сьогодні його подарунок, ну, як Святого Миколая, ми сприймаємо, дякуємо йому дуже велике. І, ну, я думаю, що і надалі ми будемо з ним співпрацювати. Він нам пообіцяв, а я бачу, що в нього слово не розходиться з ділом. Вже найближчим часом за ініціативи безпосередньої участі Владислава Невеселого при підтримці активних батьків розпочнеться проєкт реконструкції дитячих меблів у садочках 3-го мікрорайону Вознесенська. Не залишились поза увагою члена команди відродження понад 40 маленьких пацієнтів дитячого відділення Вознесенської центральної районної лікарні. До речі, на пропозицію привітати із новорічними святами, Днем Святого Миколая, дітлашню з мамами, охочі пристали учні Вознесенської загальноосвітньої школи номер 5. Ми взагалі приїхали не самі сюди, ми приїхали, пригласили 5-ту школу нашу здесь місцеву. Вони, ці діти із 5-ї школи, будуть робити концерт для дітей, які здесь зараз знаходяться, в цій, будемо говорити, праздник. Які знаходяться в лікарні. Почему ми взяли дітей? Тому що, мені кажется, как бы, ну, взрослые ездили, там аниматоров приглашают, там, это вроде, ну, нам кажется, что контакт між дітьми именно непосредственно, это, ну, намного как бы лучше и чувственнее, наверное, как-то, не знаю, веселее. Я хочу сказать огромное спасибо тем людям, которые, несмотря на свою занятость, находят время и приезжают в стены нашего отделения. Вот. Причем приезжают каждый год, и мы благодарны этим людям за их доброту, за их искренность, за их сердечность. Павло Москальов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. П'ятий рік поспіль Центр соціальних програм втілює мрії особливих діток у благодійній акції «Добрий Дід Мороз». Цьогоріч приємні подарунки отримали 180 малюків. Вручення сюрпризів від Діда Мороза відбулося в Миколаївському художньому академічному російському драматичному театрі. На святі діти розповіли, які ж листи писали чарівнику та що вони хочуть отримати під ялинку. Ну, що ти хочеш, щоб тобі Дідусь Мороз приніс на Новий рік? Що? Громче скажи, ну, куклу і кухню. Куклу і кухню. Я у нього просила сумочку-кладчик. Я хотела просто, ну, чтобы она через плечо была, любого цвета, с камушками. Як запевнили учасники акції, мрії дітей щодо подарунків різнилися. До благодійної естафети долучилися не тільки миколаївські підприємства, а й прості жителі нашого міста. Під час свята благодійники вручали придбані подарунки особливим діткам, а також передавали сюрпризи через Діда Мороза. Очень много откликнулось на нашу акцию наших обычных горожан, которые с удовольствием не первый год уже участвуют в этой акции. Передати новорічні сюрпризи малечі прийшов і миколаївський міський голова, який другий рік поспіль бере участь у цій благодійній акції. Таких акцій не вистачає в місті, таких акцій взагалі не вистачає зараз в світі. І дане мероприятие показує, що з Миколаєвом ще не все потеряно.
Ведь здесь есть жители, которые беспокоятся не только о личном благосостоянии, но и о тех детях, которые нуждаются в чуть-чуть большем внимании, чем дети, которые здорові. Організатори заходу пообіцяли, що кожен запрошених отримає бажаний подарунок. Свято для діток продовжилося казкою «Кам'яна квітка» у виконанні акторів Російського драматичного театру. Анна Бурейко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Вечір вишуканості та казкової музики подарував своїм шанувальникам відомий миколаївський хор імені Світлани Фоміних. Виступ відбувся в концерт-холі «Юність». 2015 рік для хору ювілейний. 40 років тому відбувся перший виступ тоді новоствореного хорового колективу Миколаївського училища культури. Хористки – студентки училища. Через це склад колективу так і не був постійним. Однак навіть часті зміни людей не стали на заваді професійному зростанню. 35 років керувала хором Світлана Григорівна. До своєї трагічної загибелі. Зараз колектив очолює її талановита учениця Тетяна Островська. Перед концертом хвилюється. Тяжело, интересно, зал не акустический, зал необычный, зал непривычный для нас, но сегодня будет у нас новый опыт, и это тоже прекрасно. Репертуар хору різноманітний. Особливе місце у творчості колективу посідає українська сучасна музика, а також твори російських, грузинських, вірменських та багатьох інших зарубіжних композиторів, слов'янська духовна музика. Саме на духовності виконавці хору завжди робили акцент. Вони несуть духовність, перш за все, вони виховують, вони несуть ідеологію. Це саме головне, що на сьогодні нам треба, це духовне і ідеологічне виховання молоді. Велика увага приділяється сучасному хоровому мистецтву, авангарду, модерну. Особливістю виконавської манери хору є театралізація хорових творів, а також виконання творів з використанням різноманітної атрибутики, світлових ефектів. Глядачі залишились задоволеними. Олена Міщенко, Катерина Лисюк, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Ось такі справи. Такими подіями запам'ятався цей день, вівторок, 22 грудня. Я бажаю вам вірити тільки у дива. До побачення.